сусіда зліва. Це ми робимо таку зарядку, бо вже трошки змучилась, я теж змерзла трошки, треба порухатись. Тепер ще раз подивились на сусіда справа, поклали сусідові справа руки на плечі. Кожен собі знайшов сусіда справа, хто йому подобається, і гарненько його помасажували. Рухаємося, гріємо себе і сусіда. Тепер повернулись на сусіда зліва, до сусіда зліва і відімстили сусідові зліва за спричинені незручності. Як